11 ранку, а на набережні на території парку Перемоги вже людно. Юні велосипедисти реєструються до участі у велозмаганнях. Серед понад 150 учасників – діти від 2 до 17 років не тільки із Закарпаття, а й з Одеси, Чернівців, Харкова, Києва та інших куточків України. Буду ганяти на велосипеді. Робити трюки, подивитися, що це. Ну, швидко так, це так, дуже класно. Захоплює велосипед, тому що більше часу, більше спортивного руху маю в своєму житті. Це весело і розвиваюче, і потрібно тримати рівновагу, щоб проїхати навіть декілька метрів. Батьки та друзі зібрались, аби повболівати та підтримати юних велосипедистів. Дитина розвивається дуже сильно. Він вже в нас їздить із 2 років, дуже любить він цей спорт. Це є досуг наш, тому що це є здорово для дитини, для здоров'я, для батьків, для спілкування, для всього-всього самого найкращого, я знаю, для розвитку дитини. То цікаво, розвиває витривалість. Ну і спортивна підготовка. Цікаво, чудово і чим побільше би таких заходів у нас качі. Батьки дають останні настанови своїм чадам, а організатори перевіряють готовність до стартів. Адже велогонка у таких масштабах проходить вперше на Закарпатті. Я роблю це для того, щоб люди почувствовали цей дух боротьби на велосипеді, для того, щоб як можна більше популяризувати велоспорт. Тому що зараз в Європі дуже модно це типу прогрес йде. В програмі сьогодні 3 локації у нас. Діти від 2 до 6 років на біговілах і на велосипедах, вони по простій трасі їдуть. Чуть старші діти, які будуть, вони їдуть на трасі чуть посложніше. Це траса перешкод. И уже дети, которые имеют небольшой опыт, на набережной там показывают гонку кросс-кантри. Урочисте відкриття найбільшої велоподії року не пропустили і спонсори, за сприяння яких кожен учасник змагань отримав диплом та подарунок. Нас тут зібрала любов к велосипеду. Ми вместе тут зібрались, щоб не тільки победить, но і просто прийняти участие. Я всім желаю успеха. Чудового настрою, гарних результатів. Соревнуйтесь, выигрывайте, забирайте призы. Сегодня много будет сюрпризов, медалей, грамот, еще кое-что, что узнаете уже впоследствии. Боритесь, выигрывайте. Найкращі велосипедисти матимуть шанс розвивати свій спортивний талант з професійними тренерами. Цього свята, можливо, після будуть ті, хто теж буде захищати нашу область, тому що в нас з Ужгорода, з Мукачева є хлопці, які за останні 2 роки виконали 5 майстрів спорту. Тобто це є великий показник, чемпіони України, призери чемпіонатів Європи. Будемо говорити це сьогодні любительське мероприємство, а за цим ще стоїть професійний спорт, але одно без одного воно бути не може, тому що це один із способів, яким чином знайти оцих дітей, які, можливо, не знають, ким вони будуть. Варто сподіватися, масштабна кільцева велогонка містом для аматорів та професійних велогонщиків стане однією із спортивних візитівок Закарпаття.